Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антушевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Практичні заняття з йоги розпочалися на базі Центру соціальної допомоги, що діє при благодійному фонді «Хесед-Бешт». Тренування проводить волонтерка Ольга Бацуровська. Вона переконує, йога вчить людину бути щасливою, а ще відкриває шлях до фізичного і духовного вдосконалення. На одному із занять побувала моя колега Ольга Нісміянова. Галина Скрипник до виходу на пенсію працювала журналісткою. Коли полишила роботу, каже жінка, відчула себе розгубленою. Допоки не потрапила на заняття йоги, тепер пані Галина запевняє, йога здатна не лише тримати тіло у формі, але й очищувати свідомість від негативу. Ви знаєте, життя на пенсії, воно дуже складне і дуже багато негативу є. От включаєш телевізор, ну це просто страхи. Я відчула, що цей негатив десь витіснюється потрохи, і на місце йому приходить позитив. Це дуже важливо і дуже нормально. Проводить заняття волонтерка Ольга Бацуровська. Йогою почала займатися 2 роки тому. Розповідає, ця практика дає можливість постійно вдосконалюватися і щоразу виходити на новий рівень і в духовному, і у фізичному житті. Ще більше поважаєш себе, ти поважаєш своїх однодумців, тих, хто тебе оточує, ти якось дивишся на світ більш відкрито, і ти розумієш, що світ теж відкривається тобі назустріч все більше і більше. А ще жінка переконує, йога вчить людину бути щасливою, балансуючи між духовним та фізичним. Вчить тому, що ми, хоча ми душа, духовна така іскра, але вона ж існує в цьому тілі, і за тілом треба догляд для того, щоб вести повноцінне життя. Ідея створити клуб поціновувачів йоги у Хесед-Бешті виникла кілька років тому, розповідає менеджер з інформації В'ячеслав Нагнибіда. Цього року заняття розпочали. Зараз цей клуб складається із таких 2 груп учасників, тобто в денний час, от якраз зранку це займаються переважно люди літнього віку, які вже знаходяться на пенсії, люди, які знаходяться, працюють на роботах, тобто в них вже інший графік, вони приходять після 18-ї години. Ольга Нісміянова, Іван Мовчан, новини, Поділля Центр. Луганський майдан «Сторінки спротиву» – це документальна виставка світлин, яку представили у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. До експозиції увійшли 50 фотографій з архіву учасника подій Олександра Волчанського. Його знімки стали неупередженим доказом активної позиції луганчан, котру назавжди занесено до архіву Революції Гідності, каже член правління Національної спілки фотохудожників України Інна Єрмакова. Дуже важливо було показати, що люди там не мовчали, тому що є в суспільстві певний закид, що люди винні в тому, що відбулося на сході України, і що начебто там не було України. То було дуже принципово важливим показати, що Луганськ – це Україна, і луганчани боролися за свою Україну. Друга світова війна у мініатюрі із такою назвою у Музеї історії міста Хмельницького відкриється виставка хмельничанина Геннадія Сови. Автора з дитинства цікавила військова історія, тож у своїй експозиції він реконструював моделі техніки тих часів, відтворив воєнні сюжети, а також представляє діораму мирного життя. Усі роботи виконані в пропорції 1 до 35. Тут збережені всі деталі до оригіналу у масштабі 1 до 35. Деякий він збирає самостійно, а деякий він розфарбовує і надає їм таку автентичну вигляду. Тобто спочатку він просто почав займатися з цими моделями, а потім зрозумів, що треба було б цікавіше, якщо вони будуть вміщені десь в якийсь сюжет. Зокрема, тут можна знайти і діарами, котрі присвячені і мирному життю, ну, припустимо, навіть нашого Проскурова в часи окупації. Це всі новини на цю годину. Побачимось!